Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Продовжуємо читання книги Листи Крутення, читання ворога до ворога. Нашого ворога вищого до нашого ворога нижчого. Твій підопічний відкрив небезпечну істину, що наші атаки не тривають вічно. І тому ти не зможеш застосовувати знову нашу найкращу зброю, віру невігласів у те, що позбутися наш неможливо. Нам можна тільки поступитися. Гадаю, ти пробував переконати його в тому, що стриманість шкідлива для здоров'я. Можемо мати такі спокуси, такі думки, що те, що ми зараз себе обмежуємо, шкодить нам. Те, що ми робимо, піст, може нам шкодити. Наука довела, що робити кілька днів, 1-2 дні повного посту дуже очищає організм. Звільняє його. Якщо ми не можемо використати сексуальність підопічного для позбавлення його цнотливості, то треба принаймні використати її для укладення бажаного для нас шлюбу. Мета полягає в тому, щоб спрямувати кожну стать подалі від тих осіб протилежної статі, з котрими найвірогідніша духовна близькість, щастя, плідні шлюби. Бачимо, що коли ми прагнемо шлюбу, коли ми хочемо, щоб біля нас була людина, то теж важливо, щоб ми правильно придивлялись, роздумували, розпізнавали, чи та людина, яку ми зустріли, є свідома, є дозріла вже до шлюбу. Можливо, я вже згадував, варто пройти якісь навчання, якісь реколекції, якісь курси. Якщо ти запропонуєш коханому, коханій пройти навчання, і він чи вона згодиться, то це вже величезний крок на зустріч, крок на те, що є свідомість, що можуть бути проблеми, і краще нам заздалегідь навчитися. А якщо ми вже в подружжі, і ми хочемо навчатися, то це велике світло вперед, великі шанси, великі можливості вперед. Але якщо ми закриємося на розвиток, закриємося на те, щоб догоджати, робити приємним життя близької нам особи, то щось тут не так. Ми значно розширили межі, в яких суспільство дозволяє зображення оголеного тіла. Не справжнє оголення, у мистецтві, його демонстрацію на сцені або на пляжі. Так, мода, якщо це можна назвати модою, змінилася. І ми дуже часто можемо бачити оголені частини тіла. Не буду брати на себе сміливості говорити, чи це добре, чи це не добре. Тому що різні культури, різні народи по-різному ставляться до цього. Але бачимо величезну зміну. Питання, як ми на цю зміну будемо реагувати. Ми можемо бачити численні реклами, на яких в непристойний спосіб рекламується якийсь товар. Зовсім, і то зовсім не зв'язаний з тим зображенням, яке є. Для чого? Щоб привернути увагу. Щоб привернути нашу увагу. Щоб ми запам'ятали цей товар. І в моменті, коли нам він пригодиться, ми згадаємо зображення, яке нас теж здивувало. Це все маркетинг, це все хитрості, які зараз є в світі. Теж мистецтво, малювання, все змінилося. Відкритість. Його хвилюють принаймні дві уявні Венери. Земна Венера і пекельна Венера. Земна схильна до милосердя, з готовністю підкорюється шлюбу. Вона забарвлена золотавим світлом побожності і природності, що викликає в нас відразу. В нас це в диявола.
Є й інший тип жінки, яку він брутально бажає і хоче брутально володіти нею. Прикладом реального використання пекельної Венери може бути зв'язок з повією або коханкою. Насправді немає святих людей. Святих не в значенні тих, які посвячують себе Богові, але святих в значенні безгрішних. Ісус прийшов не до тих, хто святі, безгрішні. Він знав, що таких немає, не знайде. Він прийшов до кожного з нас. Це ради кожного з нас. І ми можемо бажати чимось володіти, щось хотіти для себе. В цьому випадку диявол говорить про чоловіка, який може або бажати святої жінки, або бажати такої розпусної жінки. Це дві крайності, яких і в першому, і в другому випадку важко досягти. Тому що кожна жінка має свою гідність, величезну гідність на рівні з чоловіком, бо Бог створив їх одним цілим. І рано чи пізно та поблажливість, вседоступність обернеться на відкинення. А святість треба теж підживлювати, підкріплювати. Бажати зберігати її. Тому бачимо, що диявол, коли бачить, що хтось хоче закладати сім'ю, то він робить все для того, щоб ми це зробили з невідповідними для нас людьми. Але навіть, якщо йому вдасться це зробити, то пам'ятаємо, що є Бог, який є в силі і владі перемінити будь-які обставини. Перемінити найбільше зло на добро. Вірю, що в житті кожного з нас були обставини, які були злими. Були насправді злими, але якщо над ними працювати, якщо молитися, якщо просити допомоги Божої, то вони можуть стати на велике добро. Якщо хтось мав залежність від будь-чого, то коли звільниться, то може цим досвідом служити іншим. Молитва має велику силу, більшу, ніж ми можемо тільки собі уявити. Тому заохочую сьогодні, можливо зараз, про молитву за свій стан. Стан в подружжі, стан перед подружжя, стан, в якому ми зараз є. Про допомогу Божу. На першому місці про допомогу Божу. Про Його волю для нас. І хай Святий Дух, Його премудрість веде нас дорогою нашого життя. В тих обставинах, в тих ситуаціях, в тому житті, яке ми маємо. В тих сім'ях, які ми маємо. Божого благословення нам усім. Миру Господнього. Христос воскрес! Воістину воскрес!